Культурне співробітництво із Францією. Українці популяризуватимуть петриківський розпис, а французи навчатимуть своєї мови. Меморандум про співробітництво підписали у Дніпрі представники французького культурного центру «Альянс Францез», народної творчості «Дивокрай» та громадської організації «Жінки Плюс». Планують налагодити культурне співробітництво, організувати онлайн-тренінги, майстер-класи. Детальніше у сюжеті. Директор французького культурного центру «Альянс Францез Дніпро» Тібо Аюн розмальовує тарілку петриківським розписом. Як зобразити квіти та калину, розказують майстрині. Той виводить мазок за мазком і в результаті візерунок на тарілці забарвлюється яскравими відтінками, притаманними петриківському розпису. Я вам зараз показую на цьому образці. Представники комунального підприємства «Дивокрай» кажуть, про українську петриківку зняли вже кілька фільмів. За допомогою французьких колег, найближчим часом їх планують перекласти та популяризувати у Франції, аби про нашу нематеріальну культурну спадщину ЮНЕСКО дізналися більше за кордоном. І також з їхньої сторони їхні фільми перевести на українську мову. Також проводити майстер-класи, вони дуже багато працюють в Україні, просувають свою культуру французьку. І я думаю, що ми також можемо хоча б в онлайн-режимі робити такі ж самі речі для Франції. А ще між двома країнами планують налагодити освітнє співробітництво, аби школярі, студенти та викладачі Дніпропетровщини могли вдосконалювати знання французької, планують влаштовувати онлайн-тренінги. У нас є договор з інститутом підвищення кваліфікації учителів, там, де кожен учитель обязан раз у 5 років повисити кваліфікацію. І от представники Альянс Францез любезно согласились, іменно носителі поработать з нашими учителями з всіх школ городських. Сільських не мають значення. Представники центру «Альянс Францез» вже зробили чимало в Україні для популяризації французької культури, традицій, історії, мистецтва. Усе для того, кажуть, щоб для українців Франція не асоціювалася лише з модельєрами та кіноперсонажами. Запевняють, як і раніше, відкриті для співробітництва і залюбки підтримують культурні та освітні проєкти. Ми хочемо показати Францію, як вона зараз. Вона дуже різні, багато різні віші. Франція – це не тільки Віктор Гуго, Франція – це технології, Франція – це не тільки блондинки, це теж зараз чорні люди. Важливо показати сучасну культуру. Аби культурні та освітні ініціативи перетворилися на довготривалу кооперацію, представники двох центрів – Альянс Францез, народної творчості «Дивокрай» та громадської організації «Жінки Плюс» – підписали меморандум про співпрацю. Посеред виставки петриківського розпису під українські співи засвідчили прагнення популяризувати в обох країнах мову, культуру та просувати різні проєкти. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».